Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і нарешті мій улюблений формат ефіру. Я постійно це кажу, насправді, коли різні гості приходять, ну але ж по-іншому не може бути, да? Інакше зачем в ефір сіжати, якщо тобі це не улюблений твій формат. Так от, сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про війну, але про війну ми будемо говорити з дійсно людиною, яку не можна, не просто можна, а потрібно назвати військовим експертом. Він, правда, так не вважає. І в черговий раз, коли я це скажу, він зараз почне ефір з того, розкаже, що от, мене військові потім тролять. Ну, це все, ви розумієте, він має це сказати, але він дійсно військовий експерт. Тому що це людина, яка займається, по суті, професійно. Це, я не знаю, це вже наскільки волонтерство, це вже, по суті, багато в чому, як таке міні-повернись живим. Для, в основному, нашої арти, всієї. Від хаймерсів до там гвоздік, від гіацинтів до акацій, там не знаю, чого там, щоки та квіточки, може там, не знаю, васильки. Ні, васильки, напевно, ні, звісно. В общем, це все Павло Нарожний. Добрий день. Головний арт-волонтер країни, так би мовити. Добрий день, ну, не зовсім головний, просто арт-волонтер, да. Арт-волонтер, добре. Не будеш розказувати цю історію жалосливу про те, що тебе тролять солдати? Там, це кожен раз, ти розумієш? Кожен раз, типу, пишу, подивились ефір, перезвонять якісь там. Такі перезвонять, да? Да, перезвонять, кажуть, бачу твій ефір. Ти, ага, на фоні сміються. Ну, друзі, дзвоніть. Все, це в драматургії закладено. От в цьому місці можете дзвонити і сміятися йому в трубку, нормально. Правда, потім він вам посміється, коли ви в нього щось попросите. Да, я би так сказав, так, щоб всі будуть задоволені і так далі. Ну, насправді, дуже цікаво з тобою говорити, дуже широкий, пробач, спектр питань, суто військових, що відбувається і так далі. Ну, напевно, задам тобі питання перше, це твоя особиста, давай зразу, твоя особиста оцінка, як людина, яка дотична до війни, яка те, що собі там думає, може без інсайдів, просто твоя особиста точка зору. Те, що зараз відбувається на всіх фронтах, і включаючи, понятне діло, Бахмут-Солідар, і там Креміна-Сватове, ну, тобто, от все. Що це таке? Тобто, ми казали восени, що Україна, по ідеї, вже виграла оцю от битву за стратегічну ініціативу. Виходить, що якщо так дивитися на те, що зараз відбувається, росіяни, по суті, з величезною кількістю трупів, і оцими лобовими атаками в стилі Першої світової намагаються просто вибити собі час, зупинити наш наступ, змусити не йти вперед і витрачати свої резерви там, чи що це таке? І от тими перекиданнями в Білорусь, там, щоб мені, ну, в общем, твоя оцінка стратегічної ситуації на даний зараз момент. Зараз те, що відбувається, це така затягнувшася оперативна пауза. Угу. Вона склалась з декільких факторів. Фактор погоди. Тобто зараз на Донбасі каша. Там хоч і там а-ля плюс 5, мінус 3 температура, але все одно там, де їздять машини, це там грязища страшна, тягачі. Зараз холод, от, пожалуйста, прийшов уже. Холод, але там при мінус 2, там каша стоїть страшна. Тобто там загрузають тягачі там, і так далі. І саме головне, що важка техніка виїхати не може, не починаючи з рівня БМП, не кажучи вже там про танки і так далі. Тобто дуже обмежене використання техніки. Друга проблема. У нас наразі в нашій армії, ну, не можна сказати, що там зовсім немає резервів. Резерви дуже обмежені. І ми не можемо зібрати якесь ударне велике групування і десь атакувати на якому там напрямку, дуже сильно вдарить. І про це свідчить запит того самого Залужного, який каже, дайте там, будь ласка, 300 танків, 500 БМП, 500 штук артилерії, хамві, ну і так далі. Тобто, ну, це все колесна техніка, гусенична техніка, яка якраз в першу чергу потрібна, вона потрібна, як і при обороні, але все ж таки, ну, мені здається, що... Важливе уточнення, друже, ти говориш зараз про, що у нас на резерві, саме про техніку, не про людей. Тобто, люди є, техніки нема чи що? І з людьми у нас теж не так все просто. Ну, тобто, і техніки у нас не вистачає, і не можна сказати, що у нас є вільні резерви. Ну, про це свідчать всі, хто мають якісь там родичів, друзів в армії, всі прекрасно знають, що хлопці сидять там з лютого місяця, і їх не міняли. Тобто, деякі виводять... Ну, по-різному, я тобі скажу. Є деяких, яких виводять на ротації, вони там виїжджають там на якесь відновлення боєздатності, але потім повертаються. Тобто нема такої ситуації, як було в АТО, що там півроку в АТО, півроки вдома. Там люди ходять на роботу з 9 до 6, ну, відносно вільно, там півроку себе відчувають. Тобто всі воюють. Більше-менше, але нема такого, що там люди гуляють. Тобто нема такої спокійної вільної ситуації. Це свідчить про багато речей. Ну, от взяти ту саму Білорусь. Тобто там зв'язане велике групування українське. Да, вони не воюють, да, вони стоять на місці, да, але їх не можуть нікуди перекинути. Ну, їх, да. Їх не можуть відвести і так далі. Тому все, що зараз відбувається, це така затягнувшася оперативна пауза. Чим вона закінчиться? Вона закінчиться, можливо, стане погода, і тоді десь на якійсь ділянці фронту Україна знайде, де атакувати, піде в контратаку.
Або Русня. Або Русня. Ми не забуваємо те, що у Русні є наразі приблизно 200 тисяч резерву. І цей резерв не тіло. Пухи, які вже до нас доїхали, ті самі чмобіки 100 тисяч, яких просто без видали автомати і там дали берці і вперед в атаку, там дали там три рази стрільнуть по якійсь мішені, без якоїсь важкої техніки, без підготовки, кинули на обой просто. Ну так вони купили час. Да, вони купили час для тих 200 тисяч, які зараз є, вони будуть більш підготовлені. Як їх будуть використовувати? Чи ті 200 тисяч стануть там в якусь глуху оборону? Вони укріплять там, скажімо, Мелітополь, укріплять там, я не знаю, Донецьк. Білорусь поїдуть на нас. Білорусь поїдуть там бряцать зброєю, да, в Криму стануть на перешийку, або там Джанкої, або Армянську. Але цей резерв є, а у нас 200 тисяч резерву немає. У нас немає 200 тисяч людей в армії вільних, ну так, так як і в Росії. Крім того, в Росії зараз іде так звана реформа армії, в рамках якої з'явилися два окремих військових округа, і вони збільшили кількість армії з 1,2 мільйона до 1,5 мільйона. Тобто плюс 300 тисяч. Це наступна хвиля призову. Призову, да, мобілізації, тобто вони ще 300 тисяч наскердують, а вони легко наскердують 300 тисяч в своїй країні. Там, да, у них там погано з демографією, да, у них там не 150 мільйонів, а 100 мільйонів, але 300 тисяч на вулицях вони знайдуть. Ті, хто там можуть тримати автомат в руках, їх так само відмуштрують і так само кинуть в бій. Тому який виход буде з цієї оперативної паузи, з цього затягнувшоїся вже оперативної паузи, вона вже більше місяця у нас, по суті, да? Да, ми, як в армії кажуть, покращуємо стратегічне положення, там, тактичне положення, десь там, які займаємо ВОПи, там, ротні опорні пункти, але суттєво ситуація не змінюється. Всі стоять на місцях, да, ми там щось десь покращуємо свою позицію, але нема такої, що ми там як Херсон звільняємо, нема там ситуації як Ізюм. Да, от багато хто каже, що у нас там в середньому раз в три місяці у нас такі величезний наступ іде, там, скажімо, в вересні це був Ізюм, там, да, в листопаді це у нас там Херсон був, ну, тобто там ми так звільняли якісь. Але я наразі бачу тільки один напрямок, в якому можуть Україна реалістично може атакувати, це Мелітополь, ну, тобто Запорізька область звільняється. Русня цього більш за все очікує і боїться, там дуже да. Серйозні сили сконцентровані у Росії. Так, це логічно, абсолютно, не ми одні це розуміємо. Але наступ в бік Донецьку, особливо коли казати там про звільнене Донецьку, да, тобто операція по звільненню Донецька, вона мені зараз не здається більш-менш реалістичною, ну, з тими ресурсами, які у нас. Дуже багато залежить від того, що дадуть нам союзники. Це буде там атаки МС, там ці 300-кілометрові ракети, чи будуть танки, знову таки, в якій кількості це буде танки, бо Залужний просто 300 штук, якщо вони дадуть, скажімо, 30 штук, ну це ніяк ситуація. Ну це на одну бригаду буде. Одну менше, ніж на одну бригаду, да. І це ніяк ситуацію не переломить. Ну, чи дадуть авіацію, чи не дадуть. Тому я думаю, що виходом з цієї оперативної паузи, яка затягнулася, це буде гарна погода, і це буде наступ України на якомусь напрямку. Наскільки він буде успішний, наскільки він буде глибокий, ну, важке питання. Ну, не знаю, що сказати з цього приводу. Добре, тепер давай спробуємо. Ну, чесно, я з вашого дозволу, шановні глядачі, взяв для себе правило не обговорювати плани українського командування, навіть вже в плані стратегії. Ну, тобто, ми можемо наступати там, а можемо і наступати, а можемо там, а можна все. Ну, типу, не треба, тому що насправді, як показує практика, ці бредотні тварі сидять і дуже уважно слідкують за ефірами, і це може комусь здаватися смішним, друзі, але зайвий раз цим ублюдкам ми підказувати не будемо. Тому будемо про росіян говорити, про їх плани, окей. Ну, ці 200 тисяч, про яких ти говориш, це ж вони вже готові чи ще ні? Тобто, де вони десь на полігонах? Вони, є оцінки експертів, яким я склонен довіряти, це спроможність, пропускна способність всіх учбових центрів Росії, які можуть пропустити. Її оцінюють приблизно 120-150 тисяч. Так. Вони були мобілізовані в вересні. Або строк, жовтень. Да, вересень-жовтень. Строк проходження цього бойового злагодження від моменту 3 місяці. Ну, КМБ. Да. І ми отримуємо більш-менш такі боєздатні, це 200 тисяч, приблизно в кінці січня. І вони будуть на щось. Вони, знов-таки, у них величезні проблеми з важкою технікою. Тобто це буде гарна, навчена, легка піхота. Далі, наступний крок, який буде. У нас таке теж було. У нас теж таке було, але не забуваємо, що у нас була дуже сильна мотивація. Да. І у нас кожен українець, який пішов на фронт, він там позвонив другу Петю, а друг Петя взяв, пішов купив два там
тепловізора і один дрон, відправив там і так далі, купив машину, там, пусть вона за 5 тисяч доларів там, з пробитими колесами, але вона їздить і стріляє. Ну, да. А там такої мотивації нема, там такої підтримки нема, на що їм кудись іти помирати. Вони там все, що можуть, роблять для того, щоб не виїжджати, там, підпалюють свої ці городки, наметів і так далі. Повертаючись до перспектив, да, вони вже офіційно пройшла так звана реформа армії, з'явилися армійські округа у них, в цій реформі армії з'явилися піхотні дивізії, слава, прості господі. Здравствуй, Совєтський Союз. Да, артилерійські дивізії у них з'явилися, да. Але знов-таки, навіть в цій реформі просліджуються їх проблеми. У них наразі були вже декілька таких ситуацій, ну, знов-таки ми знаємо по повідомленням там, Інституту вивчення війни, по американській розвідці і по російським воєнкорам, про які просили. Лише коли підготовлений артилерійський дивізіон приїжджає на фронт, а його відправляють, вивають як піхотний батальйон. Ой, у них там буквально от вчора я бачив ви у там особливо там, ну не буду рекламувати ці пабліки там. Я думаю, ви ж мої бубочки, давайте всі в атаку, встали вперед, давай, ура, за родину! Ну як ви любите уроди, ну-ну. Комісар впереді з пістолетом. Да, ззаді. Скільки на Аллаху Акбар, давай за Росію, слава Росії! Іди у Рус, воюй! Аллаху Акбар, да. Ахмадчай, Ахмадчай. Да. І у них оці піхотні дивізії, які зараз формуються, у них, ну якщо радянська піхотна дивізія, в мене мій прапрадід був командиром піхотної дивізії, горнострілкової дивізії. Що тягне, да? Це, а, да. І тоді це було 5 бригад, да? Тобто 3 бригади. Скільки? 5 бригад? 5 бригад, ну, да, 3 піхотні бригади, артилерійський полк або артилерійська бригада. І танк. І танкова бригада, ну, да. Ну і плюс там всякий там медичний полк, полк зв'язку, там ба-ба-ба-ба-ба, ну тобто по мілочі всякі там були. Але це було величезне таке формування, яке там було спроможне. Я думав, що 4, якщо чесно. Ну, типу, два піхотні, мота і типу цей, ні? Класика російська 5, це 4. А, от я ж кажу, я про 4 конкретно пам'ятаю. В моєму, прадіда було, да? Було 5. А, ну, це таке. Ну, я, лирическе... я і здивувався, тому що я пам'ятаю, що 4. Лірическе відступлення, да. Ну, ну. От, і у них зараз піхотна дивізія – це дві піхотні бригади. А зачем ж у них дивізія називають? Щоб з'явився генерал, який це всім... Щоб страшніше було. Щоб страшніше було, типу, плюс ще один штаб величезний, ага. Плюс там купа генералів, там, полковників, які бігають, всіх там кудись направляють, і щоб було дуже страшно, що це дивізія. Другий момент, артилерійські дивізії. У них зараз вже снарядний голод. Куди їм ці артилерійські дивізії? Китай поможе. Я думаю, що мало реалістично. А я впевнений, що поможе. Я думаю, Китай скоро зробить камінгаут. Це моя особиста думка. Ну, почекаємо, але наразі ознак цього немає. Китай там зробив якийсь жест, такі там літачки відправляв. Ну, якщо ми кажемо про артилерійські боєприпаси, це там тисячі ешелонів повинні їхати з цими артилерійськими. А знаєш, що це за літачки подейкують в американській всякій пресі? Що кажуть? Ну, це моя версія подій. Маркую, це моя версія подій. В суд не треба подавати, ля-ля-ля та паля. Ну, мені так здається. І знову ж таки, ти ще бачив. Спочатку ніби йшла мова, що це друзі, якщо ви не зрозуміли, про що ми з паном Нарожним говоримо, в кінці листопада, на початку грудня було десь, здається, 10 чи 11 рейсів російських військових літаків з Китаю в Росію. І спочатку була ніби інфа, що це форма, що вони терміново перекидали форму. Це офіційна версія росіян була. А неофіційна версія про те, що там були певні компоненти для виробництва ракет. Це можливо. І так. Я тобі скажу, що тоді відповідь на це. Дуже логічним виглядає, що після того, як прилетіли літачки, миттєво, просто от миттєво починається активізація підготовки Зеленського, візиту Зеленського в Вашингтон. Через 2.5 тижні він в Вашингтон летить, в Вашингтоні йому дають Петріот і поніслась. А? Можливо, як да. Тобі версія? Ну, просто добре, версія цікава, але вона абсолютно реалістична. Це ми... Ой, вибачаюся. Мій посуду я плачу. Телефон випав. Могли бути компоненти ракет, могли бути компоненти тих самих шахідів, які там подекують, що їх будуть збирати в Росії. Тобто багато всякої електроніки, яку могли китайці передати росіянам. Окей, я просто кажу, що але широкомасштабна війна – це артилерія, в першу чергу. Бо артилерія – це основний ударний засіб, який є в армії. І заводи в три зміни працюють у них. Да, і заводи російські працюють в три зміни, але це 1 мільйон снарядів на рік максимум. Це оцінки всіх і американців, і російських експертів. Слушай, нам би стільки. Нам би стільки, да. У нас дійдемо до наших боєприпасів. І є момент, якщо, як ти кажеш, Китай починає допомагати, це означає, що через кордон в Росію починають їхати тисячі ешелонів. Цими боєприпасами вони їх десь там розвантажують. Ну це просто ну приховатися неможливо. Це не якийсь там один літак, це там ну неймовірна логістична операція буде проводитись. Наразі ознак цього немає.
Тому, повертаючись до того, що буде далі, все виглядає так, що Росія готується воювати піхотними дивізіями. Тобто, Перша мірова війна, здравствуй. Так, да, здравствуй, Перша мірова війна. Тобто, але жарти що... треба багато. Це ж треба огнений вал, опять же. Потім, ура, за віру, за Отечество! Брусиловський прорив до річки Стахот. Пока виглядає так, що, типу, що вони нічого нового придумати не можуть і повторяють всі старі помилки. Ну, тобто роблять все те саме, що було раніше. Без яких змін, тобто зробимо те саме, тільки повисимо ставки. Якщо раніше було 150 тисяч на кордоні, то тепер на кордоні буде, там, ну, скажімо, 400 тисяч. Окей, питання до тебе одразу. Дивись, продовжуючи твою думку. Значить, 200 тисяч, я їх навіть чмобіками називати не буду, солдатів. Давайте речі своїми не називати. Це солдати вже. Ми бачимо, ну поки що те, що перекидають Білорусь, це, звісно, неприятненько, але нічого там такого, там, здається, під 13 тисяч солдатів. Ну що таке 13 тисяч солдатів? Ну це там 10-12 БТГР десь приблизно. Так, да, да. Ну, як би вже щось, я би сказав, що це не так мало. Літаки вон вони перекинули, чуть-чуть, але перекинули, 9 гелікоптерів, там, ну танків там поки нема, арти нема, окей, хорошо. Ну це, ти ж розумієш, вирішується отак, за тиждень це навозиться без проблем. Да. От, я хочу зрозуміти, я всім задаю, військовим задавав, тут у студії був, наприклад, полковник Ільшов, який командир 4-ї бригади НГУ, яка в Гостомелі сидить, яка, якщо що, теж їх буде відбивати в тому числі. Їх план дій. Ну, тобто, умовно кажучи, понятно, що вони дуже хочуть опять пойти на Київ. Базара ні. Ми прекрасно розуміємо, що так, як 24-го числа не буде, тобто всі дороги підготовлені до цього, і ліси теж багато де. Знову викидати десант, масовий ракетний удар. Ми що, будемо стояти і чекати, поки вони будуть підвозити під нас іскандери? Чи ми що, не можемо вдарити їм по аеродрому? Я, коротше, хочу зрозуміти, які тут, що вони можуть запропонувати? Бо я просто чому питаю, тому що, ну, наступ на Київ, то, що ми беремо 24 лютого, це... Ну, вони самі на це не підуть. Вони не підуть на це. Вони вже чому зрозуміли, так думаєш, що... друже? Вони вже зрозуміли, що зайти на територію дуже глибоко. Вони можуть зайти. Вони можуть там якимось ударним групуванням вижечь якусь там частину фронту, можуть тактичний ядерний удар зробити, можуть там вижечь якийсь там ротний опорний пункт, прожечь дірку в фронті і зайти. Вони самі на це не підуть, бо вони вже знають, що коли вони розтягнуться в таку довгу-довгу-довгу ковбасу довжиною з 200 кілометрів, їх цю ковбасу будуть палити. Хорошо. А зачем їм робити ковбасу? От уяви собі. На правий берег можна навіть не йти. Да. Там незручно дуже. Незручно. Окей, лівий берег. Беремо Чернігівська область. От про це. І ми йдемо фронтом, отак от, вижигають все і устраює Бахмут. Ну, мені здається, що більш цікавий варіант їм відрізати якісь, як би вони робили, вони відрізали б якісь дуже важливі для нас інфраструктурні вузли. Рівненська АЕС. Да, абсолютно вірно. Сумську область вони могли рубануть. Рубануть не з тої точки зору, що там є якась інфраструктура, а з тої точки зору, щоб розрізати фронт на дві половинки. Тобто буде там Донбас, північ і там Сумська область віддільно. Нож буде торчати в спину, і це дуже сильно ускладнить логістику. Ну, тобто, дуже важко буде снабжати всіх в таку, тобто туди відтягнеться якась частина фронту по-любому. Ну, якісь наших солдат, там якісь бригади туди, там 2-3-4 бригади треба кинути. Їх треба буде постійно снабжати. Це буде дуже важко робити, дуже складно робити. Що ще вони можуть обрізати? Вони можуть піти знов в бік Одеси. Да? Ну, це малореалістично. Так як? Ніяк. Ну, от я ж кажу, що ну, я просто зараз накидую, роздумую. Да? Тобто ми... Форсувати Дніпро? Дніпро вони можуть не форсувати, вони можуть через Запорізьку область піти. Тобто захопити Запоріжжя? Так. Да. От в той бік вони можуть. Ну, піти. Удачі. Ні, це удачі. Суїцидальний план, однозначно. Тільки за. Ти розумієш, я зараз... Скоріше, я вже повірю, що вони спробують Запоріжжя піти, пробувати хоча б обрізати дорогу на Донецьк. Понімаєш? Вот это я можу зрозуміти. Я тобі просто кажу, що однозначно не буде такого наступу, як був 24-го. Ні, такого не буде, звісно. Я просто кажу, що будуть якісь такі точкові, які спробують відрізати якусь інфраструктурну частину, важливу для України. Оце вони можуть робити. А це абсолютно реалістично, такі, от, такі наступи. Ну, мені так здається. Бо знову повторить помилку 24 лютого, коли... Колона отака, ні, такого не буде. Колони точно не буде. Вони дурні, але не настільки дурні, скажімо прямо, щоб таке повторити таку Конечно. Історію. Тому питання тільки, ну, от, навскидку, такий реалістичний план – це Рівненська АЕС, туди, де може бути якийсь наступ. Знов там, да, там серйозне групування, да, воно його зупинить, але наскільки серйозне групування буде з тої сторони, коли, якщо, коли це все станеться. Тому... Але, слухай, ну, Рівненська АЕС, ну, я, якби, був в тих місцях багато разів, ну, якби, це одна дорога.
лісова. Та навколо мочарі. Причому це вам навіть не Київська область. Там реально загрузне все. Да. Це нереально пройти. Тобто це, ніхто так не наступав, ні Вермахт. Там навіть тільки, радянська армія так не наступала. Там тільки по асфальту можна їхати, там інших варіантів немає. Я вибачаюсь, і якби, ну, вони сподіваються, що вони там... Ну, от, інших варіантів в мене просто немає. Просачуватися через ліс? От, або вони зупиняються на цій концепції, цих атак, як вони це відбуваються в Бахмуті. Тобто, коли вони такими величезними ресурсами накидають і пробують пробитися через ці бетонні укріплення, там 6 чи 7 рівнів, скільки там уже в Бахмуті накопали, і просто закидують трупами. Ну, ми бачимо, що це не працює, і вони бачать, що це не працює. Ну, як працює, ми теж, на жаль, неземо достатньо серйозні втрати. Це, да, ми, ну, ми ж теж втрачаємо людей. Да, ми втрачаємо людей, да, ми втрачаємо там техніку. Є момент з квітня, да, з квітня ж Бахмуті воюють, да? Вони, з липня точно вже. З липня точно, там така йде конкретна. І вони за цей момент не просунулись. Там мова йде про якісь там 100 метрів. Ну, 10 Ні, там, да, там приблизно кілометр вони пройшли. Але це за півроку війни, це, ну, смішно, скажімо прямо. З такими потерями. Це Перша світова. Ти ж бачив цю фотку? Там, де, ну, реально, це, і це тільки одна фотографія, маленький клаптик поля. 95 тіл. Да, 100 да, на 100 да, метрів. 95. Да. Це, я ніколи не подумав, що я таке побачу, ну, типу, на жаль. На жаль, да. На жаль. На щастя. Да, на щастя, не знаю, як це сказати, але я просто кажу, я от, ми багато теж збираємося і обсуждаємо цю тему. Я і з військовими обсуждаю, і з цивільними обсуждаю. І все сводиться к тому, що Путін знаходиться зараз в такому цунуванні. Що він не робить, все становиться хуже. От, і він постійно йде таким шляхом підвищення ставок. От він взяв там, типу, 100 ракет по Києву, а всі там злякалися, там всі в світі давай давати Україні ППО, там всі компанії давай закривати там сотрудників, там офіс. Слідуючі 100, ну вже не так страшно, коли другі там 100 ракет пішло, там народ там ціленаправленно пішов в бомбосховище, посиділи день, де там добу там третя вже, ну так вже так якось і зовсім не страшно. А на Новий рік вже там, ну можна і підбухівати, там, ну шахіди літять, ну стріляють, ну збивають. Це ж наші збивають, не якісь там, ну нормально. Ну вже було діло. І якось Путіну йти назад, відкатуватися, да, тобто понижати ставку. А що, ну куди? Сказати, що типу, я підготував ще 100 тисяч і їх кинуть в бій, ну їх просто перемолять. Куди він може підняти ставки? Ядерна зброя? Ну, вибачайте, ні. Думаю, що це мало реалістично. Використовувати авіацію? Ну так у нас вже тут ППО стільки наставили, що вже я не знаю, куди я там ще ППО додав. Та ні, ну завжди куди є, куди. Ну завжди є, так. Да. Ну хорошо, приїдуть дві там батареї Петріотів, ну ситуація зовсім зміниться. Мене, чесно кажучи, набагато більше радують ракети Сі-Сперл під Буки. Да. Тому що вони стріляють, використовують максимально дешеву зброю, щоб заспамити наші дорогі системи. Там, а от вам буде, пожалуйста, відповідь. А от вам буде СІСПАРу, яких там на складах десятки тисяч штук, да, стріляє до пенсії, да. І буків, яких у нас там. І буків стільки ж, да, тих пускових установок, скільки треба, стільки і стріляй. І це змінить ситуацію в ППО, в розрізі ППО цих самих дешевих, самих устарівших боєприпасів. Да, шахіди, ну, пожалуйста, запускайте шахіди. Приватні ракети, запускай, да, будемо збивати. Тобто ніяких проблем не буде. Звісно, щось буде долітати, ну, по-любому. Да, але... Я все одно чомусь думаю, чому вони підуть по-любому на Київ, тому що вони хочуть влаштовувати. Для них дуже важливо, що є такий моральний момент, вони дуже хочуть знищити Київ. Вони хочуть теж Київ обвалювати так, як вони обвалювали Харків, наприклад. Як вони обвалювали Миколаїв, як вони зараз мразі обвалюють Херсон, наприклад. І тому просто заради того, щоб там зайти на умовні там 40 кілометрів на територію України, десь, наприклад, вздовж лівого берега, ну, умовно кажучи, да? Таким язиком, да? Щоб їх не можна було оточити. І там обвалювати знов Чернігів і Київ. І хай там буде Бахмут, нічого страшного. Поставлять арту і будуть по нам валити. Чим тут не варіант? І це теж тиск. І це теж серйозна проблема. Це теж ти, да, в Чернігівську область, да, вони можуть зайти. Єдиний момент, який спротив там буде чинити ТРО, і ті зараз те угрупування, яке там стоїть і очікує. Безумовно, але тим не менше, ну 200 тисяч ми говоримо, і ви собі, вони нарощують угрупування до 200 тисяч. Є момент, 200 тисяч вони не зможуть туди в Білорусі відправити просто там, я не знаю, нової пошти. Це поїде там якась величезна кількість. Ми побачимо це, да, безумовно. Ми це побачимо, і коли ми це побачимо, це означає те, що ми туди відправимо свої 200 тисяч. Ну, да. Ну, не 200, там, не знаю, скільки там треба буде, стільки відправлять. Тоді буде там мобілізація, тоді я не знаю, що там буде, там якісь інші кроки будуть, там, я не знаю, там. Будемо визивати натовське підкріплення. Ну, щось будемо думати в цей момент, коли 200 тисяч солдат з'являться в
Білорусі. Да. І я думаю, що мало реалістично, що буде повторення, що так просто вони туди зайдуть. Просто не просто, але я просто розумієш, коли я намагаюся оцінювати їх плани, я намагаюся мислити тупо як злочинець. От ти дуже правильно сказав, що пуйло завжди діє по принципу такого, знаєш, запойного покерного ігрока, який знає тільки один принцип – завжди підвищувати ставку. Хто-то сморгнет. Я не можу так грати, все, я пас. Він ніколи пас не буде. І ти більше зверни увагу, всі останні його, успіхи, та ж Сирія. Що його навчила Сирія? Ніколи не відступати. Ні йти, ні на які абсолютно перемовини, да. І так далі. Венесуела, ти розумієш. Тому, а тут йому взагалі нічого не лишається. Окей, давай будемо думати. З військової точки зору, звісно, те, що писав Залужний, було би класно пробувати з Сумської області, з Запорізької області і пробувати відрізати наше угрупування на Донбасі. Да? А з точки зору, щоб нанести такий удар психологічний, щоб зламати волю народу до спротиву? Я навіть не знаю, що уявити. Київ? Да, Київ звучить логічно, але не забуваємо, що в місті Київ там є, скільки населення, 3 мільйони точно є. 3,8, може, каже Кличко. 3,8, 3,5. Я думаю, хтось виїхав. Да, там, 3,5 зараз вже є. Зараз. Він каже, вже 3,5, ага. Майже стільки ж, скільки було. Це Кличко буквально там... За тиждень до Нового року, здається, статистику. Будемо трішечки вспомнимо, що було в березні місяці, коли автомати роздавали так, всім бажаючим. Так. Я думаю, що якщо війська підійдуть так близько, то така сама буде історія, будуть роздавати ці автомати. Я думаю, що буде купа бажаючих взяти ці автомати в руки і воювати. Звісно, це буде легка піхота. Звісно, це будуть не дуже вучені, не дуже досвідчені бійці, але я думаю, що мотивація у них буде дуже висока. Крім того, не забуваємо, що зараз не лютий місяць. Ситуація дуже сильно змінилася. Дуже серйозне групування стоїть там на півночі. Давай я не буду, знову ж таки, не згадаю, що Паша взагалі родом з Сум, тому ще одне... Ні, а чого ти смієш? Так зразу, опять про Пога. Що ви зразу про Пога зразу з поганого почнете? Я жартую, ми дружина з Сум. Я маю на увазі про що. Наскільки, з твоєї точки зору, це без подробиць, абсолютно, ми готові з інженерної точки зору і в Сумах, і в Чернігові, і в Житомирі, в Рівному, Луцьку. Суми неможливо так укріпити, щоб його неможливо було взяти, бо в Сумах там географія, там купа дорог. Я не про саме місто, я маю на увазі область. По суті, там три траси. Там купа дрібних автомобільних дорог. Там, зараз не проїдеш, і я думаю, десь там до квітня полями не проїдеш, але там влітку можна пересуватися по пересеченій місцевості. Там це не Чернігівська область, там нема таких лісів. Угу. Там зовсім... Там теж є ліси у вас, Сумах. Там є, але там, там місцина все ж таки інша. І я більш ніж впевнений, що ситуація категорично відрізняється від того. Але момент в тому, що карту собі уявляємо, Суми таким язиком торчить в територію ворога. Да? Тут у нього Білорусь, да, там і Курська область, і Білгородська область оточує Сумську область. І вони, по суті, в якому такому напівоточенні знаходяться з усіх боків. І якщо така ситуація буде, їх можуть заходити з декількох боків і утримувати в Сумській області величезне угрупування, щоб точно захистити Суми, я думаю, що це недоцільно. Я думаю, що в випадку повторення ситуації знову-таки Суми здадуть, залишать їх в оточенні, а потім будуть звільняти. Тобто буде повне повторення. Я більш ніж впевнений, що ті, хто залишиться в Сумах, а там сидять такі дуже мотивовані товариші, вони повністю повторять те, що вони робили тоді в березні, в квітні, півтора місяця, коли вони тренувались в повному оточенні. Да, було діло. Да, ти маєш, тоді я там дзвонив своїй мамі і казав, я кожен день дзвонив, там питав, як там справи. Вона каже, там люди настільки... вона в мене пенсіонер, 75 років. Прості, господи, забув, скільки мамі, 76 років. Мовчи, завтра... Паша. Мама подивиться і позвонить. І це гірше, ніж коли комбат позвонить після ефіру. Почекай, да. І вона казала, що вона, вона в мене, як це сказати, ортодоксальний поклонник базарів. Вона ходила на базар, і говорить, що там приїжджали сумські фермери, вони там роздавали молоко, роздавали літнім людям там м'ясо і так далі. Просто безкоштовно пенсіонерам, щоб просто людей підтримати. Тобто там було таке гуртування, не знаю, як його назвати правильно. І люди всі тримались докупи, всі чинили якийсь спротив. Хто як міг. Я не буду розказувати про сумське ТРО, почитати. Я теж можу розповісти. Да, там, у мене є знайомий фермер, у кого є тайфун російський. Легко. Я серйозно кажу, досі. Йому подарували. Там. ЗСУ, сказали, чувак, нам воно не треба в одному екземплярі, каже, забирай. Я відповідаю за свій базар, друзі. Він там... є. На ньому бронували.
Я серйозно кажу, ну можете не вірити, я знаю, що не вірять, ну повірте, так воно є. Да. До чого це я кажу, що в случаї такого нападу, то я думаю, що от в Сумах ситуація повториться. Я зрозумів. Бо оборонять Суми буде, боронити Суми буде дуже-дуже важко. Їх проще знов-таки кинуть умовно, да? Угу. Залишить в оточенні і після цього звільнять. Тому що, щоб вони Суми проковтнути не зможуть, вони не зможуть зайти на вулиці, там, бо там люди будуть оборонятися. А їм прийдеться його оточувати і тримати якусь там велике угрупування. Тобто вони його там затримують дуже сильно, а після того його будуть звільняти. Ну, моя така точка зору. Я зрозумів. Ну, але, тобто, підсумовуючи тему якоїсь стратегічної, перед тим, як ми перейдемо до вже конкретних речей. Тобто, грубо кажучи, ми по великому рахунку цілком можливо, що Україна чекає на перший крок зараз Росії для того, щоб більш правильно на нього відповісти. Я думаю, що у Генштабу вже заготовлені свої кроки, і вони чогось чекають. Я думаю, що ініціатива на нашому боці, що ми зараз не маємо таку ситуацію, що ми стали таку глуху оборону, так откуди нас ударять, а ми потім будемо вирішувати, що робити. Я думаю, що ні. Угу. Почув. Добре, тоді давай перейдемо до конкретики. Ну, давай розпочнемо, звичайно, з арти твоєї, якою ти займаєшся, безумовно. Перше питання, як би так обережно це сказати, щоб нікого не образити. Ладно, окей. Ну, просто, знаєш, не буду казати бригаду, яку Паша теж дуже добре знає. От вони, я пам'ятаю, я там пишу там своїм знайомим там, в дивізіон, кажу, клас! Тут міністр оборони Резніков там сказав, що значить, і от фотки викали, що значить у нас почався випуск наших значить, снарядів 152. Ну, з вашого дозволу, я думаю, ні для кого не буде секретом, як у нас в арті називають Укроборонпром. Укроборонпорн. Ну, це вже така історія. Що ти про це знаєш? Наскільки це правда? Чому я питаю? Тому що це дуже важливо. У нас же насправді, і чи ти це можеш підтвердити, у нас же дофіга просто стоїть ще радянських стволів, під яких просто на великому рахунку нема снарядів. От ти знаєш, я сам був в шоці. У нас, знов-таки, не буду казати, яка бригада, казати, де вона знаходиться. Але хлопці кажуть, видали такі-то гармати. Я говорю, так. Нема ж. Ми самі в шоці, видали чим стріляти. Тобто такі ми щось виробляємо? I don't know. Або чехи, поляки, румуни, болгари. Я не знаю походження це. Ну, мені в якийсь чином здається, що Укроборонпорн. Ну, це не я сказав, це люди. Ти сказав, туди, мене, тепер язик по-іншому не становиться. Вони налагодили, ну мені здається, якийсь ланцюжок зробили. І цей ланцюжок, він не тільки на території України знаходиться. Я думаю, що там він розтягнутий і там по ту якусь частину там тут роблять. Бо ну, яскравий приклад, наприклад, яких підривачі робили в Шостці. Да? Зараз щось робить в Шостці, ну це самогубство. Ну, звісно. Там робили цей, як він забув, піроксилін, як ця назва називається, цього спеціального пороха, який від удара взривається там. В Ізюмі багато що робили, ну, але не буде. Да, і воно все знаходиться в цих прикордонних, в полубойових місцях. І тому я більш ніж впевнений, що цей ланцюжок є, але він точно не на території України знаходиться. Ну, не цілком на території України знаходиться. Яка кількість цих боєприпасів виробляється, я не берусь давати оцінки. Яка якість цих боєприпасів, я теж не даю. Якщо вони нові, то це вже плюс. Ну, я не хочу в цю тему глибоко йти, бо у нас був приклад поганих боєприпасів. Був. Чи можна про це говорити, чи не буде? Я думаю, що не краще про це не розмовляти. Mm-hmm. Я думаю, що всі помилки вони учли, які були раніше, і те, що зараз є, воно відрізняється. Я думаю, що коли буде більш-менш масоване применення цих боєприпасів, тоді будуть звіти як з нашого боку, так і з того боку, який це посилки отримує. Бо вони, якщо вони будуть падати, якщо вони не будуть вибухати, це інша сторона побачить. Ну, не відразу, але побачить. І вони про це, ну... Звісно, скажуть. Звісно, скажуть. Да, і вони це задокументують, вони їх там відриють, ці боєприпаси, якщо вони десь там будуть там землю грузати або там. Ну, коротше, я думаю, що почекати треба там 2-3 місяці, і ситуація стане зрозумілою. Але мені здається, що Укроборонпром за, бляха-муха, 8-й рік війни вони зробили якісь висновки, що ці боєприпаси будуть. Дай Бог. Да. Ну, тут я можу тільки нагадати, що НАТО вже там... Місяця 3-4 постійно приймає рішення про те, що там виробництво боєприпасів в інтересах України на підприємствах Східної Європи. А я нагадаю, що в принципі Чехія це один з дуже серйозний промисловий хаб, наприклад. І не тільки Чехія. Ну, все, на цьому ми тему закриваємо.
Є ще Болгарія, наприклад, дуже профільна країна. Правда, у нас тепер там дуже сильне підсилення в вигляді посла, послиці, пані Лещук. Не треба завідувати. Я завідую, чесно. Я чесно кажу, я завідую. Ні, я просто ж очікую, що у нас в Болгарії стрімітним домкратом піде там, так би мовити, багато що. Останні в Фейсбуці це як і речниця ДПСУ, Південно, прості господі, да, з'їздила в Париж чи куди вона там з'їздила. Там всі. Зараз опять будемо перемивати, так, да? Кістки, так? Да? Звісно, ну чому ми зібралися займатися? Ой, менше з тим. От чесно, друзі, ну я про єдине про ту пані, я думаю, що пан Нарожний зі мною погодиться. Чесно, я не збираюся обговорювати її естетичний там вигляд, це взагалі не тема для розмови. Я просто вважаю, що людина, яка знаходиться в силовій структурі, не просто, ну, це ДПСУ воює на фронті, он в Бахмуті ДПСУ, пожалуйста, воює. Що? Он те, що сказав Паша, вибачте, у нас реально відсотків 75% людей, які зараз в силових структурах, уже не те, що на відпустці в Парижі не були. Вони, вибач, додому, до рідних на Різдво не завжди можуть приїхати там на 2-3 дні. Тобто, що не менше, людина, яка викладає подібні фотографії, вона, м'яко кажучи, напевно, хреновий спеціаліст. З точки зору того, що на пресофіцер і, як би, ну, типу, твоя там род військ, там, ну, типу, як це в голову може прийти просто? От мені, так, да, іменно з цього боку. Я не маю нічого проти, як вона там грається. Та це взагалі не на наше, да, собаче діло. Питання, да, більше в тому, ну, от знову таки, в Фейсбуці перемивають цю маляр, да, що вона там не в військовій формі, а псевдовійськовій формі. Ой, так вона і не військова. Вона і не військова, да? Вона ж цивільна особа, да, да. Але вона хоча б там, ну, там... Міноборони, типу. Міноборони, вона хоч там намагається виглядати як військова, там підтримувати, що от я там якось в армії і так далі. А коли людина таке робить, ну це грустно. Ну, в Сумах у нас там корупційний скандальчик, там, не читав, не знаю, там був... Ну, я не знаю, звідки ля цей журналіст взяла якісь записи, і там радник голови обласної військової адміністрації, там, ну, Живицького? Живицького, так. Да. Він там якісь, ну, на будівництві дорог щось там вони обсуждають, як вони щось там будуть отмивати, що там. А, не чув, до речі, не чув. Ну, подивись, ну, мені більше не ця історія, там, корупційний скандал, там, типу, ну, журналісти беруть коментар, він каже, ну, звісно, це все, нічого такого не було, це все лапша, і після цього цей радник просить у голови військової адміністрації дозволу на виїзд за кордон, і він дає йому той дозвіл їхати за кордон. Так, може, корисна людина, там, ну, система відпочити шлях, треба, да, там, ну, так, і так далі. Ну, от знов таки, оцей, такі от кроки влади, коли вони дають такий сигнал, що, типу, ти там ніхто, а цю людині треба з'їздити за кордон, воно виглядає дуже некрасиво. Ти м'яко сказано. Да. Це ж не перший такий випадок. Я нагадаю, да, до речі, що синочок Портнова ж теж у нас, як сумський волонтер виїжджав, пам'ятаєте, да? Ти будеш сміятися, що я цього товариша... Через його організацію, через яку він виїжджав, так? Цю організацію цього товариша я його один раз бачив. І що це за Сумах? Я його бачив один раз, це була там сумська артилерійський такий сходняк, не знаю, як його правильно називати, свято артилерійське було. І він дійсно чимось там допомагав. Його на це свято запросили. Я з ним, ну, так от він за столом сидів, там щось розмовляли, трампорам, типу. А потім я узнаю, що він сам за кордоном, раз. І він, будучи за кордоном, написав бумажку для синочка Портонова, який теж виїхав за кордон. Ну, я вибачаюсь, щось треба з цим вирішувати. Совєтський цирк вміє робити чудеса, друзі. Да. Ладно, давай, це ми потім з кимось іншим про це будемо говорити, бо ти надто корисний кадр для інших розмов свого. Да. То, знаєш, опять там включиш, а у них там опять побєда, пес, патрон, гав-гав, ми всіх побіділи. Там. Ну, можна якось про війну нормально поговоримо. Власне, продовжуючи тему артилерії. Чи, ну, окей, щоб не влазити там в якісь оперативні речі, які не треба обговорювати на ефірах, скажімо так, чи наскільки у нас досі продовжується поняття снарядний голод, недостаток карти і от це от все? Недостаток карти має бути. Тобто він є. Не можна сказати, що у нас повністю там всі забезпечені, що є там якісь там оперативні запаси і так далі. Якщо нам дадуть там, я не знаю, там 36 PZH-2000, один відомий тобі камбрик скаже, дякую, дайте ще. Ну, дають 18 новеньких паладінів, найновідніші. Так, паладін цей, вибачається, дуже супер-піпяка. God save Байден, який нас не зливає на самом деле. Так, Байден дав просто... Ардивізіон. Конфетку, ардивізіон, 18 штук, так. У нас, звісно, страшний зоопарк. Паладіни, Пізечі, Цезарі і так далі. Гани.
То там вже я вже сам запутався в цих всіх. І що у нас ще є з арти? Ну, радянські калібри ми навіть не беремо. FH-70, це якісь італійські. Італійські. 105-ки. 105-ки L-119. Ну, 105-ки не чіпаємо, 105-ки класна штука. Вона шикарні. Шикарніша штука. А ще італійські гармати 155-мм. Да, там якісь, короче. Зараз ще американці дають якісь буксовані 155-мм гармати. Що це цікаво? M198. Мова про M198, це типа попередник M777, тільки він сталевий. Повністю він уже, ну, не берусь його оцінювати, ну, це з формата Гецинта. Ну, слухай. Штука, да. Хороша штука, да. Буде стріляти, буде всіх бомбити. Але дефіцит є. Він, мова йде про те, що нестача, знов-таки, цитуючи Залужного, там приблизно 500 одиниць. Це дофіга. Це дофігіща. Ну, це там 10 артилерійських бригад, грубо кажучи. Ну, знов таки, це не обов'язково артилерійські бригади, це можуть бути там безпосередні підтримки піхоти, це вони можуть в брагах бути така, ну, конечно, да. Артилерія і так далі. Тобто, ну, це такі величезне групування, які. Але якщо взяти ті самі Штати, у них на складах там 600 штук цих М198 лежать. Просто так лежать і все. Ну, невідомо в якому вони стані, невідомо там, яка у них там ресурс, чи є якісь запасні частини. Там, ну, і... Навіть якщо 300 дадуть, вже буде. Це вже так, да, це буде дуже круто, якщо їх дадуть і коли дадуть. Снарядний голод. Наша артилерія, вона вистрілює в рази менше снарядів. Але точніше. Але точніше. Ну, я не буду там кидатися прикладами, які є конкретно у моїх бійців, але вони там так стріляють, що просто таке відчуття, що він там рукою кладе. Ну, тобто, там із серії по... ну, не хочу розкривати деталі, ну, ми навіть не кажемо про екскалібур. Ми кажемо ні, ну, про... то взагалі да, то вообще супер штука. Ну, мова йде про... 500 штук їде ще. Да, 500 штук їде і вже приїхала. Вже не просто їде. І німці там що дають ще, до речі. І німці теж дають АМО, да, і німці дають бонус МК-2, вони дають там купу всього дають. А французи, до речі, нам нічого не дають, бо я, до речі, відрізняється французький калібр чи ні? Бо я так бачу, що у них там є такі задвігони у французьких цих, от, наприклад, ці танки. Відрізняються. У них є, забув, як ця бумажка називається, натівська, там типа загальний стандарт артилерії 155, він, да, є на бумагі. В реальності воно теоретично, да, може стріляти, типу, взаємозаміняємий снаряд, типу, но... але в реальності не зовсім так. Ну, тобто, паршиво. Да, паршиво, і тому бувають ситуації, коли там нам Іспанія отружає снаряди, і всі там аналітики гадають, для чого цей снаряд, для Цезаря чи для Пізієйча, чорт його знає, для чого, там розберуться. Тобто, ну, Цезар і Пізієйч, грубо кажучи, ну, не зовсім... Це дуже грубо кажучи. Да. Ну, це погано. Це не таким дуже добре. Зоопарком, звісно, да. Да, логістичний зоопарк, але знов-таки не хочу кидатися цифрами, але підопічні стріляють в такій кількості. Тобто там, ну, скажімо так, те, що ми там людям поставляємо, там протеїнові коктейлі, там вітаміни, це ніякий не секрет, і отаку кількість вони вистрілюють цих снарядів. Ми все можемо, все, що можемо, наша от волонтерська група робить в тих наших, ну, понятно, що я не всю артилерію забезпечую, ми забезпечуємо деякі підрозділи. Ти ж не Міністерство оборони. Я ж не Міністерство оборони, у мене ресурси там якісь кінцеві, і ми все робимо, щоб бійці стріляли, ну, щоб процес не зупинявся, це і машини, яка підвозить і викидує на голови росіянам ці снаряди. Викидується неймовірна кількість снарядів, неймовірна. У нас... Ну, я у всіх розмовах, які були, я, ну, завжди дуже обережно задаю питання по боєприпасам, бо це держтаємниця. Да, це найбільша таємниця, яка є в нашій армії. І коли мені щось говорять, я слухаю. Ну, це отак виглядає. І я у всіх цих розмовах я ніколи не чув проблем з боєприпасами. Є проблеми інші, є проблема з технікою. Ну, там, от ми зараз, як волонтери, витрачаємо найбільші кошти, бляха-муха, на покришки, на шини. Понимаєш, тому що армія чомусь не закупає шини. Ну, або закупає в недостатній кількості. І ми там перевзуваємо Урали, Крази. А що ці Крази роблять? Возять боєприпаси. Тобто, головна проблема – це логістична, з точки А в точку Б довести цей… А це питання Міноборони вже. Це питання чисто той самий Маляр, яка ходить в цій красивій формі. Маляр? Ні, Маляр там… Ну, я шучу, там... да, Резнікова, ладно. От, лічна господин Лічна Резніков, так. Да. І ми не говоримо про якісь там космічні технології, про ракети, там, про самонаводящиеся снаряди високоточні. Ми говоримо про купіть на Білосерковському шинам. Сьогодні це, здається, у нас один виробник шин, наскільки знаю, в Україні. Купить на Білосерковському заводі.
500 тисяч мільйонів там шин для кразів. Бо всі офіцери, всі мені пишуть, там присилають фотки, обняті лисий, плакать, да? Лисий резиною такою, як Формула-1 відполірована. Там. Там... Це не смішно ніфіга, насправді. Воно ніфіга не смішно, тому що вони на цій резині їздять. Так, звісно. Є момент в тому, що вони не зупиняються. Вони кажуть, я в мороз виїжджаю, їду там 15 кілометрів, щоб типу, доїхати. Ну, це ризик теж. Так, да, це ризик не в тому. Ризик в тому, що його послали на склад. Склад там, ну, я... Умовно, в X кілометрах. Йому туди треба їхати, скажімо, годину. Коли погана погода, він туди їде 3 години. А ці 3 години сидить там товариш в окопі, там чекає на артпідтримку. Да. Да. От, власне. От і життя людей. От в цих самих сраних покришках. В ефірі не можна казати. Можна. Можна. Сраних покришках. От. Низькотехнологічних і так далі. І таких прикладів от в цих ланцюгів ну, немеряно. От ну, другий приклад. В армії централізовано не поставляються бензодизель-генератори. Їх нема. О, друже, це я знаю. Так. Да. А чому? А от не положено. А не положено, так. Да. По штаті є радянський дизель? Є бензоагрегат радянський, 48-вольтовий. Да, і ти до цього 48-вольтового бензоагрегата прикруті інвертор і отримаєш на виході 220, і тоді ти зможеш зарядити свою штатну рацію, бо вона 220 вольт, а не 48. Чомусь-то. Тому компанія Motorola зробила чомусь 220-вольтовий. І таких прикладів багато, коли там ключі, там, я не буду казати, що мені на букву Х товариші просять гаечні ключі. Так, а що, я не сумніваюся в цьому? Ну, це абсурд, ну, воно так от. Да, ми трішечки відійшли від теми боєприпасів і перейшли на тему постачання. Це логістика, це найголовніше. Я просто кажу то, що ну, вся артилерія – це завдання зі склада довести снаряди, вистрілити і попасти точно в ціль. І повернутися живим назад на базу. Оце все, що робить артилерія. Це служба доставки, це нова пошта. Ну, я не знаю, Укрпошта, якась там ще пошта. Все, що вони роблять. І питання боєприпасів, от, ну, хорошо, завезли боєприпаси. Вони там лежать, а нема шин, нема там запчастин, нема ключей гаєчних, ще чогось. То яка різниця, чому цей боєприпас не доїхав до огнівої і не стрільнув? Хороше питання. Слухай, а скажи, будь ласка, такий момент, наскільки велику проблему для нас складають ланцети російські, тобто ці ударні? Бо я вже бачив дуже багато фотографій з сітками натягнутими над артою, над трьома топорами, наприклад, завжди, рабіця натягнута. Купують волейбольні сітки, сталька, і натягують. Рабіця, да, і воно відбиває. Рабіця, і воно відбиває. У нього дуже низька кінетика. Угу. Є декілька видів ланцетів. Є ланцети кумулятивні, типу протитанкові. І є ланцети просто фугасні. Угу. От фугасні ланцети – це для нас найбільш неприємна штука, тому що він може влучити в боєприпас, і тоді воно здетонує, буде повний привіт. Є один плюс, що їх дуже мало, відносно мало. І по всім моїм підопічним я знаю декілька випадків, коли були влучання. Ну, які... То воно ще не дуже точне, так? Да? Воно точне, тобто якщо воно долітає, воно плюс-мінус влучає куди треба. Є момент в тому, що навіть коли воно влучає, воно не завжди несе такі ураження, що там вбиває людей. Ну, там колесо підіб'є трошки. Да, там невелика, ну, там, здається, до 3 кілограм, бо це саме, як його... Ну, це не так мало. Це і не мало, але це і не багато. Тобто, якщо було там, скажімо, 1 кілограм фугасна частина з уламками, то воно б там нафаршувало всіх. Ну, а були випадки, коли поруч там в 20 метрах від людей воно вибухало, попадало там в М777, в якусь іншу техніку, і люди живі залишалися. І була ситуація, коли в Цезарь у нас в кабіну прилетіло. І що? І кабіну помяло, і там хтось один, здається, загинув, але всі інші живі залишились. Mm-hmm. Ну, тобто, воно, да, дуже неприємна штука, але не можна сказати, що якась революційна технологія, яка зупинить там наступ, яка зупинить роботу української артилерії, ні. Крім того, всі офіцери, з якими я всі казав, що це... Зі всіми артилерістами завжди є ППОшники. Це ППОшники з штатні підрозділи ППО, які повинні стояти і на 360 градусів отак дивитися. Локатор. Да. Летить твар. Летить твар і стрілять, у них є чим стріляти. Ну, у них настільки є, що я підопічним покупав причепи, щоб возити тим, чим стріляти.
Ехо, я чесно, я напевно думаю, що людей, ну, напевно, з іншого боку там екрану чи радіо, це вибішує просто до неймовірності наша з тобою розмова в таких моментах, типа, ну та, ну ми не будемо казати, ну ти ж розумієш, типа, чи ви трендите, не понтуйтесь, або кажіть, або вже не кажіть. Ігла Стінгер, ну що тут казати? Ванпади. Вони, ну це абсолютно всі це розуміють. І ворог це розуміє, що за ними їздять і стріляються з і типи. Стінгером ти зіб'єш ланцет. Все, що хочеш, ти Стінгером зіб'єш. А там тепловий вихлоп є від ланцета? Ну, він, наскільки я знаю, не тільки тепловий Стінгер. Він, наскільки я знаю, і на залізяку летить, там і магнітний, і датчик. Просто я не чув жодного випадку, щоб, наприклад, Стінгером збивали крилату ракету. Іглой, от так. Навіть бойця знаю, який збив. От то ж би воно. Не буду кидатися там фразами, я нікого не знаю, я спитаю, чи збивали, чи ні. І тоді доповім. От що хотів тебе спитати, скажи, будь ласка, ну от мені просто дуже цікаво, чи не склалося таке враження, що, здається, НАТО таки вирішило. З одного боку, да, продовжувати підтримувати наші радянські калібри, але все-таки поступово нас переводити вже на західний калібр і, типу, все. Чи ні? Чи такого рішення вже такого концептуального нема? З твоєї точки зору. Ну, у нас радянські калібри ще є, і вони використовуються, і... наскільки я знаю, союзники поставляють з усіх можливих джерел нам боєприпаси для цих всіх радянських систем. І я більш ніж впевнений, що та сама Чехія, та сама Польща може налагодити виробництво цих боєприпасів. Бо стволів у нас, ну, ще дуже багато на складах. Да, звісно, вони там ресурс вироблений в якійсь мірі, але вони ще можуть стріляти, і стріляти можуть доволі довго. Тут питання вже більше від майстерності конкретного оператора, який буде стріляти цієї гаубіці. Все нове озброєння, я більш ніж впевнений, що воно вже буде натівське. Угу. Що якогось розвитку цієї зброї, тобто воно буде жити до того моменту, поки в цього гіацинта там не повністю не буде цей ресурс, вона піде там на металобрухт, а нова вже буде, ну, я не знаю, там М770. Ну, наш формат український, це насправді не буксируємо артилерія. Нам ідеальний варіант це самоходки. Самоходки формату там PZH-2000 формату. Цезарі там. Цезарі, МСТД, Паладіна. Да, ті, які дуже швидко пересовуються, які дуже швидко розгортаються, згортаються. Тому я більш ніж впевнений, що вся ця програма з боєприпасами, вона виключно на виробітку ресурсу йде і все. Зрозумів. Ти що чув про шведські арчери? Про поставки шведських арчерів? Ні, нічого не чув. Ніякої інформації в мене про це. Вони ж взагалі, просто дуже багато хто щось їх так очікує, при цьому, наскільки я знаю, вони ж навіть не є серійним виробом. Ну, є момент в тому, що нам головне навіть не якийсь там витвір мистецтва, там вундервафля якась. Нам, якщо б там сказали, що там Україну забезпечить, скажімо, М777, да, не там не найкращий для нас варіант. Якщо б їх дали, там, скажімо, 300 тисяч, окей, було просто супер там, тобто мати одну якусь уніфіцировану систему, розмазану там на всю армію, яка б працювала. А так отримати там, ну, дадуть, ну, скажімо, дивізіон. Ну, окей, ну буде класний дивізіон, там буде супер дивізіон. А решта, що? І буде цей дивізіон працювати на якісь ділянки фронту, там, ну, я не знаю, 100 кілометрів фронту покриє із 2000. Да. Ресурсів, скільки вони з'їдять, це знов-таки розширення зоопарку. Тобто якісь там запчастини, якісь там оператори вчить, вони будуть вміти стріляти тільки свого арчера, а там пересадити його на Цезар буде питання часу. Ну. Я почув. Да. Слухай, тепер ще одне питання. От я розумію, для тебе воно дурне, але тим не менше не можу його не знати, бо дуже багато людей це постійно кажуть, чому американці нам одразу не дадуть дуже багато всякої різної зброї. От опять же, Бредлі кажуть, їх там 9 під 10 тисяч штук, 5 тисяч на озброєнні, 4 тисячі стоїть там, коротше, там. Правда, забувають сказати, що купа цих Бредлі розкидано по всьому світу. Правда, забувають сказати, що вони ці Бредлі, напевно, вже прораховують, як вони піки ними будуть брати. Жартую. Ну, то я, звісно, так. Це так, я просто, ви ж розумієте, ля-ля та паля. Чому так мало? Може, ну, чому, от, наприклад, ті от гаубиці дали б, і от, власне, тоді оцілі... Заверніть 1000 гаубиц в подарочну бумагу. І якщо можна, ще парочку подарочних Макдональдсів. Так, ще й талон на Макдональдс. На усі ліди питання, так. Армія, вся війна — це про логістику. Я не устаю всім цим казати, що, типу, от... От у нас почались в жовтні масовані обстріли. Так. І вся допомога, ну не вся допомога, значна частина допомоги переключилася на ППО. Так. Взять і привезти це ППО, привезти неймовірну купу боєприпасів, це важка логістична задача.
Американці це вміють, логістику. Вони це вміють, але ж, вибачаюсь, по території України возять не американці. Да, і розставляють по території і підвозять ракети до цих насамців, знов-таки не американці. Як? А Соловйов вже каже, що там тільки американці працюють. Так, да, я чув ці допити цих, що ми з поляками воюємо. Да. Я дивись, тільки поляків знайшли, господи, о курва, як сказав би. Ну-ну. Да. І у нас літо було під знаком артилерії. Тобто заїжджали сотні тисяч боєприпасів, заїжджали сотні цих гаубиць, там М777, Цезаря і всього іншого. Я думаю, що зима буде під знаком Бредлі, коли там будуть їхати там Хамві, Бредлі. Бронетехніка, так. Да. Да, бронетехніка буде їхати, розставлятися, роз'їжджати там по всяким складам, до них їхають будуть запчастини, будуть їхати боєприпаси, там, ну і так далі. То бачив весь... колону Кірпі? Там у росіян схождення на це просто прекрасно. Там, ну, я не буду казати напрямок. Хоча який секрет, якщо русня сама викладає це відео, ну менше з тим. Ну там ніхто і не парить. Така величезна колона, там кілька десятків кірпі з включеними цими. Вже на деяких навіть поставлено і 7.62, і русня, і на говно. Опять этот Ердоган! Сволоч, бля! А ми к нему їздили водку пить. Газовий хаб, і кірпі. Оп! Кстати, хороша машина, дуже кажуть. Хороша, да. Так от, повертаючись до питання, чого не дати все зразу? Питання номер один – логістика. Yeah. Навіть якщо уявити, що воно все стоїть в Польщі, то завернуто, типу. Другий момент – його треба туди доперти, в цю Польщу. Ну, Америка, так, да, це вміє робити, там, літаками, залізними дорогами, всім, чим тільки можна. Кораблями там. Да, кораблями, воно все доїде, тут ну, ніяких сумнівів немає. Снять з зберігання, тобто воно десь знаходиться там. Ну, от яркий приклад, всі, от зараз такої болячки вона є, але набагато менше. Але коли ми починали отримувати перші хамери, коли їх отримала 35-та бригада, 36-та бригада, була величезна проблема з покришками. Тобто вони зняли з зберігання, воно десь там стояло на якомусь складі, заїхало. І шини, ці шини, да, вони просто поламалися і так далі. Я ну, не буду хвастатися, я для М777 купував покришки. Тому що така сама проблема була для М777, вони ще в пилюки сирака були, ці всі покришки потрескані. І ми міняли на них резину, тому що отак. Тому що, да. Тому що це велика така логістична проблема. От взять і зразу там видати там, 1000 гаубиць, видати там якісь. Це в теорії все дуже хорошо, в реальності не дуже просто. Другий момент. Вони це все знімають зі складів, зі своїх. Програма там Presidential Drawdown, зменшення запасів і так далі. Ці всі запаси, вони не просто вигадані. Не просто якийсь там генерал подумав, 1000 гаубиць. Вони там якісь розрахунки є, ну, вони до якоїсь там війни готуються, у них є якийсь там штат своєї армії, вони знають, що там, якщо в случаї війни вони там беруть, там стільки-то там людей набирають, чи там їх, не знаю, там знімають з якихось резервів, і їм треба видати там, ну, 500 гаубиць, щоб вони могли воювати. І тут там сидить якийсь генерал і думає, чи може він там видати таку кількість гаубиць, чи не може. А якщо не може, то де він може подвинутися, де він там може там якісь може іншого. А якщо завтра Китай? А якщо завтра Китай, що їм робить? Ага. І всі вважають, що єдина загроза в світі, яка є, і єдина війна, яка це є в світі, ну, це Росія з Україною. А тут Китай готується нападати на Тайвань, а Тайвань такий самий партнер Америки, як і Україна. А, звиняюсь, Китай помощніше буде, ніж Росія. І там і армія побільше, і вона набагато більш сучасна. Їм ну, теж треба буде допомагати. Ну, не воювала, правда, 50-го год уже. Ну, не воювала, але все одно в порівнянні ми не забуваємо, де Тайвань знаходиться, де Китай знаходиться, в якій ситуації там Тайвань, їм набагато хуже, бо вони морем оточені, у них там... Острівок, по факту. Да, острівок під боком у Китаю. Тому відповідь така. А, логістика, Б, стратегічне розміркування Америки, що вони можуть зробити, бо ми і так уже вижили у них всі там склади цих снарядів всього, чого тільки можна, і вони там думають, як там розширятися, швиденько кліпатися нові ракети і так далі. Ну, в общем, не так все просто, не так все однозначно. Тобто Байден нас не сливає? Не сливає нас Байден. Да? Хорошо. Ні, ну я просто ж, я не втомлююсь, то приходять якісь, знаєш, там неваляшки в чат. И сразу начинается, ну что там ваш Байден? Где Брэдли? Где Абрамсы? Ты думаешь, дядя, тупой ты дебил. Ты хоч би поцікавився, наприклад, такою простою штукою, скільки українських мостів витримає Абрамс? Да. Я вообще навіть не про що інше. От просто такий момент. Ні, ну це ж надто складно враховувати. Треба ж кричати, що бідон всіх сливає. Причому не Байден, бідон треба казати. Да. Тому що русня так каже. Добре, ну тобто від РТ, так, я ж кажу, дуже оптично, але давай перейдемо до бронетехніки. Ти сам сказав, що, скоріше все, зараз іде накопичення, сподіваюсь, української армії
бронетехнікою, тим більше, наскільки я розумію, найбільш критична ситуація навіть не з танками, а саме з ББМ, тобто з броньованими машинами. І це, напевно, чи не єдина позиція, де у Росії реально просто от тотальна перевага над нами. Да. Тобто БМПшки, у них їх просто п'ятою точкою жуй, я правильно розумію? Дуже багато, так. Да. З танками у них проблема, очевидна проблема, а БМПшок у них дуже багато. Наші БМПшки, на жаль, у нас момент в тому, що те, що нам передавалося, нам зазвичай, типу, там, Німеччина дає мардери там Греції, Греція знімає зі зберігання якісь непонятного походження БМП-1, це БМП-1 передаються нам, і ми на тих БМП-1 ганяємо. І така саме ланцюжок там через Чехію, такий самий ланцюжок через Польщу. І по кількості, ну, це БМП, це такий розходник. Ну, задача БМП на полі бою – це транспортування піхоти, довести на полі бою, і коли вони там вигружаються, завантажуються в цей БМП, прикриті його вогнем. Тобто це не танк, це така от транспортна машина. І вони ламаються, їх втрачають на полі бою. І у нас їх було, ну, з самого початку не так багато, скажімо прямо. Тому, да, БМП – це величезна проблема. Мова йде про там БМП-2, про БТРи, про БРДМи, про БМД у нас взагалі зовсім мало. Вони, БТРів вже що-то я теж не сильно багато бачу. Так, да, і БТРів у нас мало. Ну, тобто, ця вся колесна гусенична техніка, вона для нас дуже важлива. І знову-таки в запити Залужного вона є. І МРАПи, і БМПхи, і ну, от останні скільки там допомоги? Там що-то 100 там з чимось, 113, там теж під 100 МРАПів. Не М113, там ми... М113 теж були? Теж були М113. Соточка М113 ще, так? Да. Ну, це ще, так, да, це ще В'єтнам, я вибачаюся, М113. Ну, зато... Ну, яка різниця, їзди, так. Да, я вже стільки, ти ж бачиш, скільки на фронті використовують. Ну, хороша машина, маневрена, ну, тобто, без проблем, так. Да. Що від неї хотіли? Я просто не, ну, все в останній партії не бачив, ну, тобто... Да, є, точно, можеш подивитися, 100% соточка. Хамві там щось... Чи Хамві, МРАПи, М113, Бредлі. Так. Ну, от це, по-моєму, так помінь. Ну, Бредлі – це ж теж перелом в якійсь мірі, це переступили очередну червону черту, як люблять казати росіяни, і отримали БМПхи нормальні, сучасні, причому саме останні модифікації, М2А2, тобто со всіми там пірогами. І ця техніка, вона, звісно, це компроміс, це не танк, ну, це не Абрамс. Ну, Абрамс ми і не потягнемо. Поки що, так. Да, проблема, в знов-таки, багато питання. Чого нам не дадуть Абрамси? Там у них ж в Америці їх там сотні штук, вони там зараз Абрамс-Х якісь там почали робити і так далі. Логістично, знов-таки, проблема. Знов логістика. Да? Скільки бензина хаває той Абрамс? Він хаває, ну, я навскидку не скажу, там, метрів 100, щоб проїхати. Там, а він бензиновий, да? Він не дизельний? Він ні. Він як Т-80, він що угодно заливає, він на цьому їде. Отак. Там турбо... Як це турбодизель? Не турбодизель, там стоїть двигун, як в вертольоті. А, це турбогун, ну... Забув, як він називається. Я зрозумів, ну, коротше, як на Т-80. Да, як да. на Т-80, він хаває неймовірну кількість бензина, дізеля, в нього навіть, здається, сиру нафту деяких марок можна заливати, ну, тобто він на чому завгодно їздить. Але він дуже... Капризний, да. Капризний, він боїться пилюки. Тобто він, якщо сосе там вже стоять лопатки, і на ці лопатки попадає пісок, пісок абразивний, він стачує лопатки, в нього падає потужність. Все дуже просто. Він дуже складний в ремонті, він дуже капризний з точки зору там всіх запчастин і всього іншого. Він дуже важкий, він 65 тонн важить. Це дофіга. Да, у нас в останній допомозі від Німеччини був один тягач. Ашкош М1070, якраз танковий тягач. Який... Ну, але у нас їх штук 5, мов, є. Ну, у нас їх щось там до 10 штук, там Петро Олексійович купив щось, да, один чи два. Німеччина передала, і Штати передали. Ну, там щось до 15, може, штук сумарно. Трали, щоб возити ці 65-тонні дури. Логістика, як прокладувати шляхи, щоб не наїхати на той мост, щоб він не провалився, блін, під цим Абрамсом. Бо далеко не кожен міст витримає цю байду, да, цю піпяку смерті, по-другому не назвеш. Ну, і це дуже складне питання. Ну, всі вважають, що так взяти. А чому не взяти і не передати 100 танків? От тому. Тому що. Да. Тому що, знаєте, Америка в Другій світовій війні воювала на два фронти, друзі. Уявіть собі, єдина країна в світі, яка виграла, воюючи реально на два фронти. В світовій війні. Нагадаю, на два фронта. Добре, а ну давай про леопарди ж поговоримо, про які мови йде. Тобто, дадуть, не дадуть, треба, не треба. Я думаю, що там треба. Дуже треба. Дуже треба, да. Проблема в тому, що у нас і по, скажімо так, якості те, що є, Т-64, Т-72, там якісь пару одиниць, може там Т-90 є, там, типу, трофейних. Ну, да.
Т-80. Т-80, да. Оплоти у нас їх там скільки, 6 штук чи 7. Але в цілому їх дуже мало. Їх по кількості не вистачає для того, щоб сформувати там якесь ударне угруповання. Ну, в першу чергу, для наступу, я думаю, їх розглядають. По-друге, якість. Ну, тобто, танк «Леопард», якщо ми, я думаю, що мова йде виключно про якісь сучасні модифікації, там, починаючи від 2. Четверочки, да. Да, від четверочки і вище. З сучасними системами ведення огня, з тепловізійними камерами, там, з двигуном, який там змінюється, там відкривається контейнер цей, там, де відділення, двигун там з коробкою передач винімається, другий ставиться, вперед в бій, типу, воно там одним тим самим. Тобто там таких дуже багато технологічних рішень. Там гармата рейнметаловська, ну така сама, як на Абрамсі там стоїть. Всякі там дальноміри, комп'ютери, системи ПТРК. Ведення огня, ПТРК, кулемети, як вона, динамічна броня, ну там да. Цілий неймовірний комплекс, композитна броня, противоосколочні мати внутрі стоять, відділення для... Окреме взагалі порохове, окреме, да. Ну, як на панцир, на панцергаубіці там все саме. Да. Дільний пораховий погріб, да, який там, якщо що, це зовсім іншого класу танк, але він набагато дорожче. Він набагато більш важкий, там ці 65 тонн. Я думаю, да, його дадуть. Я думаю, що дадуть так, як дали в форматі PZH-2000. Тобто побудують десь в Польщі якусь там базу для ремонту, для зберігання. І я думаю, що будуть танки ремонтуватися, знову-таки їх будуть возити. Ну, іншої версії в мене немає, тому що взяти, передати всю логістику, ці всі запчастини, двигуни, всіх цих техніків. Щоб калібр прилетів завтра, чи там ще те щось? Да. Перевчити всіх техніків, щоб вони пройшли. Одна справа — навчити екіпажі, які там ведення бою, це відносно просто. Але коли кажуть, що ці всіх техніків, які ніколи не бачили цього танка, сказати, ти завтра будеш турбодізельний двигун там ремонтувати, ну, не дуже вірю я в цю історію. Тому я думаю, да, але в якому форматі і коли стоїть питання, яку кількість дадуть. Я думаю, що буде так само, як було з хаймарсами. Да? Дали 4 штуки, подивилися, там хлопці не прощолкали. Вмієте воювати, все у вас виходить. От там оці перші 4 там, танка, чи там, я не знаю, буде 20, може 40 перших танків, вони там пройдуть якусь обкатку, після цього ті, хто воювали, вони будуть вчити наступних і таким чином будуть розширяти. Ну, в мене сумнівів немає. Питання тільки часу. Ну, дай Бог, тому що нам насправді, ну, все одно ж прийдеться наступати, я сподіваюся. Да і, в принципі, і в обороні танк Річ дуже незамінна, я вам скажу, очень незамінна, тим більше така, як Леопард. Скажи, будь ласка, повертаючись до Русні, наскільки у них є можливість покращення ситуації з технікою і з усім решта? Тому що, понятно, що зараз сьогодні буквально Генштаб повідомляв, що там лякають кразами, зілами, зілами, які вони гонять там в Білорусі, але в основному це стара техніка, знята там з використання і так далі. От мене по танках, наприклад, цікавить. У них все одно там є великі бази, тобто до підрахунками там ще кілька тисяч танків стоїть. Інша справа, звісно, що це, що за бази і в якому стані ці танки стоять, але вони ж є. У них є програма, вони 800 Т-62 збираються переробити за останні там рік-півтора, розумієш? Ну, понятно, що це не Абрамс, але це танк, який їде, стріляє. Це танк, да, він їде, стріляє, да, він може стояти там в другому якомусь ешелоні, він може стріляти на вісах, да. Позиції, да, навісиком стріляти, да, він це може. Ну, прикладів в мене немає, можливо, вони так стріляють, може ні. Стріляють точно. Точно стріляють. Ну, окей. Найбільш цікаві це танки Т-72, Т-80, Т-90. Я не думаю, що у них є ресурс і вони зможуть розширити виробництво сучасних танків. Це майже... А як же армати? Все, я понял, це був поганий жарт. Ні, хороший жарт. Чого ж це ж про ворога? Да. Я думаю, що вони будуть знімати все, що можна зняти за зберігання. У них є цифри, наскільки вони реальні, не знаю. Тобто мова йде про те, що у них є там 3-5 тисяч да. На складі. Да. Те, що ми встигли спалити за рік війни, використавши, я не знаю, яку кількість джавелінів, там, стугун, артилерії, все інше, ми там по офіційним цифрам Генштабу 2800, 2900, наскільки я пам'ятаю. Mm-hmm. Ну, да. Теж під 3 штуки, да? Під 3 тисячі. А взагалі-то вже Орікса більше навіть вже врахували. Ну, порядок 3 тисячі. Да. Питання в тому, що це все, те, що ми спалили, воно було відновлено, воно було в строю на момент лютого. А зараз те, що знаходиться на складах, це глибоке залягання вже. Це глибоке залягання, в якому воно стані, наскільки воно попилене, і скільки з 3000 можуть сліпити там путем канібалізації там зроблять, може, 1000. Я впевнений, що якусь кількість вони можуть зробити. І зроблять. І зроблять. Питання часу.
ну, по моїм оцінкам, відновлення одної одиниці там від 3 місяців. Ну, тобто це 3 місяці над одним танком будуть працювати. Там зміна двигуна, проводки всіх там резинових прокладок, там налаштування цих всіх там систем вогневих. Після того ми ж не забуваємо, що це танк, який став ліг на збирання в 80-х роках. Тобто там нічого немає, ні систем. Там нічого немає, да. Там немає ні динамічної броні, ні лазерних далекомірів, ну, лазерний далекомір може бути. Немає ні комп'ютерів там для врахування там балістики, немає тепловізорів, ну, і всієї іншої електроніки там немає. Yeah. Тому цей танк, він отак просто взяти його, відправити на фронт нереально. Тому це питання, ну, по моїм оцінкам, я думаю, так, рік з моменту, коли вони започаткують цю програму. Бо Т-60 вони просто ліплять на нього трішечки цю броню динамічну і вперед, без змін, на фронт вони їх кидають. Вони їх не встановлюють ніяких сучасних систем. Так, вони в них є. Знову ж. Звідкиля вони їх візьмуть? Да. Китай. Китай. Я ніколи не втомлюсь нагадувати, друзі, про цю чудову країну, яка дуже любить казати, що вона панда, а насправді їх символ – це дракон, друзі. Ніколи про це не треба забувати. Слухай, ще одне питання. Ну, тому що, ну, а кому це питання задавати? От це всі ті шоблі, яка не вилазить з яких телеканалів, там, от це телемарафона, де сидять якісь люди, які таке лепять. О, до речі, хотів тебе спитати. Твоє ставлення до цивільних спікерів, які коментують війну черговий раз? Тобто, от керівників різноманітних ОДА, ВЦА і подібних персонажів, які дозволяють собі кожен день мене просили просто фільтрувати базар, там, знаєш, тому що Нацрада у нас прокинулась і дуже сильно переживає, коли матюкаються в ефірі, розумієш? Тобто, ну, ти ж розумієш. Коротше, коли виходять різноманітні люди і кажуть, ми наступаємо, ту-ту-ту-ту, то звільнили, і ти кажеш, ти хто? Ну, коротше, твоя думка про них. Коли я сам з міста Суми, от коли, скажімо, пан Живицький розказує про ситуацію в Сумській області. Я це розумію. Кожен день, так. Да. Коли Гайдай розказує в Луганській області, я це розумію. А я ні. Ну, він хоч ближче знаходиться, так? Да? Питання. Окей. А коли є люди взагалі просто непричастні до цієї всієї історії, ну, тоді мені важко розуміти. Коли там прес-офіцер якоїсь бригади розказує, окей, супер, він точно знає, що відбувається в його бригаді або на його ділянці фронту. В Парижі, так? Да? Не про Париж. Я от я цивільна людина. Я не є спікером якоїсь там артилерії, знаєш, я не розказую їх точку зору. Я розказую свою точку зору на ту, яка склалася з цих всіх всього спілкування з солдатами, офіцерами і так далі. І мені самому буває іноді важко, тому я не хочу вести, може, я сам чогось неправильно розумію, розумієш, я ж то не на фронті. Я та все, що в мене є, це спілкування по телефону, там, по всяким сигналам там, і прочим месенджерам. І мені завжди, я дуже фільтрую і завжди даю якісь обережні оцінки. А коли люди дають прогнози в форматі, там, завтра буде то, завтра буде наступ там, ми звільнили там такий-то там населений пункт. Мене завжди це коробить, якщо чесно, дуже сильно. Да, я хожу по всім каналам. Деякі канали мені подобаються, деякі канали мені не подобаються. Але я всім стараюся всім надати відповіді. Коли мені штовхають, ну, в якусь там політичну, да, там я завжди кажу, я не оцінюю політику, я вам розкажу, як я знаю там з точки зору військової там, і так далі. Тому що я вважаю цю функцію. Ну, я з військової зору, точки зору, я тільки волонтер, я поставляю щось там в армію. І да, я знаю, як армія працює, тому що для того, щоб щось поставити, треба знати потреби. І трішечки думку не туди вона в мене пішла. Да, я просто кажу, що з одного боку це суспільно важлива задача інформування населення, бо більшість людей вони не розуміють, що відбувається в армії. Вони не відбуваються, ну, от яскравий приклад, як ти питав, чого Байден не дасть 1000 гармат? Угу. Там, взяв і дав, що тут такого? Бредлі там. Да, це ж дуже просто, цыпать там Абрамсів і так далі. І ти починаєш всім розповідати, ну це не так просто, треба наших там обучити, треба там вирішити такі логістичні проблеми, то-то зробити. І я вважаю, що ця функція інформування населення простими словами, вона дуже важлива.
Але я інформую виключно про ті питання, які не стосуються війни безпосередньо, не стосуються там обстановки, прийняття рішень і так далі. І я категорично проти, коли люди дають отакі оцінки. Є Генштаб, є спікери там повітряних сил, там я не знаю, там спікер сухопутних військ, є офіційне джерело, є там СБУ, є ГУР, є хто там у нас ще там. Ну, зрозуміло. Да. Є купа офіційних джерел. ОК там різноманітні. Там, да. А коли починають розказувати цивільні, ну те, що на голову налазить, ну мені самому іноді буває цікаво, хто їх туди взагалі пустив. Добре, не можу тебе все одно не спитати про це. Я розумію, що ти не ППОшник, але з ППО, я знаю, ти теж працюєш. Власне, звичайно, ситуація з приводу можливих нових ракетних обстрілів. Ми вже про це говорили. Ну, ти так сказав трошки так побічно, а я зараз напряму спитаю. На днях пан Резніков, наш дорогий міністр оборони, викотив, значить, чергову інфографіку, може, ти її бачив? З запасами ракет, там тра-та-та. Ну, типа, там, звісно, приємні цифри, що Х-101, які там основні авіаційні, зовсім. Калібри теж уже в мінуса, вообще там 9% іскандерів мало. Ну нічого, є кінжали, є, звісно, просто хрєнова туча, це С-300, якими вони будуть кошмарити нас до останнього дня війни, це очевидно. Ну, мене там, є там всякі більш дефіцитні всякі там радіолокаційні, там керовані авіаційні, Х-22, Х-59, тобто, ну, ці ще є. Онікси є там. Коротше, що з цим? От, тому що сьогодні Генштаб от буквально черговий раз попереджає про можливі масові ракетні обстріли нашої критичної інфраструктури. Стріляють вони не тільки крилатими ракетами, вони стріляють шахідами. Шахіди у них ще там пара сотень точно штук є. Зараз ще є. Ну, так. У Резнікова було написано, що їх тільки близько 90 штук залишилось. Ну, порядка сотні штук. Пусть буде сотня штук. Ну, тобто це на один, як мінімум, масований обстріл є. На два. У них є виробництво. Є. Своїх ракет. Вони виробляють порядка 30 штук в місяць. Mm-hmm. Тобто до цих всіх запасів, які є, ми через місяць автоматично приплюсовуємо 30 штук. Тому обстріли будуть. Але це погана новина. Хороша новина в тому, що у нас стріляють по всім, по шахідам, там, я не знаю, по там Х-22 застарілим, стріляють всім асортиментом ППОшних ракет. Стріляють насамсами, стріляють АРСТ. Ну, чому я так говорю? Тому що мова йде про постріл вартістю від 500 тисяч доларів до мільйона доларів. Це серйозно. Да. Чому так? Тому що да, вартість самого шахіда 20 тисяч доларів, але якщо він впаде, скажімо, на якусь там електростанцію, це там, ну, мова, там, я не знаю, 10 мільйонів доларів, скажімо, для ремонту, там, чи мільйон доларів для ремонту. Тому вартість цієї ракети, вона заміняється ремонтом, компенсує ремонт той самий. І крім того, з точки зору економіки, уявляємо собі, що є якась ТЕЦ, яка не працює. Це значить, що не працює якесь виробництво, це значить, що не працює якась компанія, компанія не платить податків, не платить. Ну і пішла жара. Да, і пішло по ланцюгу. Це я, пане Павло, ще не так давно какой-то, окей, не буду казати це слово, розумний чоловік в Україні сказав дурню про те, що, мовляв, ми там, значить, стріляємо дорогими ракетами по шахідам, це плохо. Причому він це сказав ще в коментарях яким-то західним журналістам. Ну і все це лайно розтягли, ти ж бачив, я думаю, цю новину, розтягли по всіх засобах масової інформації. Так це вам відповідь від Павла, просто щоб ви розуміли, чи те, що сказали і військові, що, типу, ребята, ви що там, зовсім вам поплохіло? Летить, блін, бойова байда з вагою в 40 кілограмів. Давайте ми не будемо її збивати. Ви забули, як воно в центр Києва прилітало? Я дуже добре пам'ятаю. Бо в мене там знайомі загинули. Ну, менше з тим. Так, пане Павло, вертайся до нас. Ще трошки, буквально чуть-чуть витерпіть, і я тебе відпускаю. До чого веду? Наскільки ти вважаєш, вони можуть бути успішними? Ну, вони ж можуть там спробувати знову там 100 ракет запустити, там ще щось і так далі. Я думаю, що відсотків 5 абсолютно реалістично можуть долетіти. Ну, це очевидно. Так, да, тут не в тому, що ми там будемо економити ракети, чи ми там... Є шахіди, які летять на низькій висоті, їх можуть не задетектити, бо у нас недостатня кількість радіолокаторних систем, радарів, які можуть детектити на низькій висоті. Mm-hmm. Вони постійно змінюють маршрути, тобто вони шукають ті діри в системах ППО, щоб там де вона, ну, система ППО – це пляма, грубо кажучи, на карті, яка прикриває якусь ділянку. Mm-hmm. Якщо якась ділянка не прикрита, туди полетять ракети. Там той шахід може пролетіти, або ракета там може пролетіти. Ну, той самий траєкторія той самої ракети, вона програмується, тобто вона змінюється і так далі.
Тому да, обстріли будуть, да, прильоти будуть. Логічно. Скажи, будь ласка, що ти чув от про ці от англійські гармати, там ППО, там шведи нам щось передавали? Ну, це взагалі воно вже приходить, не приходить, давай не казати, скільки, куди, що, просто сам факт. Не знаю. Ну, може, ти чув від підетичних? Інформації немає. Зрозумів. Інформації немає. А що там по РСТ? Там же ж обіцяють ще кілька, здається, до кінця січня, здається, ще один комплекс, да, здається, нам же ці обіцяють. Знов таки, ну я це навіть близько не хочу коментувати. Коли така дуже чутлива тема, не хочу наробити біди. Ну ні, та й не треба. Що ти чув дійсно от про цю історію? Я постійно роздуваю, що це дуже важливо, про ці сіспери для буків. Ще раз просто хочу цей момент проговорити. Це реальна величезна тема. Чому так? Тому що у нас у всьому, у всій номенклатурі радянської зброї достача боєприпасів. Ну, це не тільки про ППО мова, це там про артилерію. Там, ну, мабуть, я думаю, тільки для стрілкової зброї немає там дефіциту. Я думаю, і скоро і в стрілковій зброї може там дефіцит з'явитися. Тому що всю нашу систему ППО спамили цими шахідами. Їх там більше тисячі штук уже нам залетіло. Це кожну... 600. Ну, добре, мова йде про сотні штук. Тобто це означає те, що на кожен з них як мінімум одна ракета стрільнула. І ця ракета вартістю від 100 тисяч доларів. Ну ми ж не все тільки ракетами збиваємо. Не тільки ракетами, кулеметами, стінгерами, іглами типу, стріляють. Ну, всі... Зушка – ідеальний варіант. Зушка, якщо вона там є, куди воно летить. А якщо я є, бачив, там, як немає. Наді мною шахід збили зушка, це було красиво. Зрілище ну громко. Звісно, громко. Надо мною збили, я не знаю що, бо дуже високо. Я думаю, що крилату ракету збили. Да? Да. Бахнуло хорошо. Бахнуло дуже гарно. Бахнуло так, що я біжав як молодий. Да, я думаю, да. От. І Сі-Спароу, момент в тому, що вони з 70-х років випускаються. Ну, здається, вони розробка 70-х, випускались 80-х і далі. Вони постійно модифікувались, локалізувалися, продавались по ліцензії там різним країнам і так далі. Та що ж вони всі мені хочуть сьогодні позвонити? Так це вони тебе по телеку побачили, подумали, да. О, по телеку показують, значить людинка хороша, треба дзвонити. Надо прямо зараз, поки я його бачу. Да? І момент в тому, що цих сіспару на складах Україн НАТО, у наших союзників, десятки, якщо не сотні тисяч штук. Да, да, да. А у нас пускових буків теж немерено, і вони стоять постійно, бо ну не пусті, там на підходять ці боєприпаси до кінця. Буковські мається на увазі ракети. І зараз поїдуть ці Сі-Спару, і я більш ніж впевнений, що ці союзники будуть їх нам віддавати, здихатися, бо так і ж треба утилізувати. А так це розумна голова, яка збиває, що хочеш. Да, а тут якраз Україна їх і утилізує аб російські ракети, аб російські шахіди. Ідеальне рішення. Оце тут тупо американське. Да. Великий бум за невеличкі гроші. Да. Це ідеальний американський підхід, друзі. А ви кажете, бідон нас ливає. Ну, з приводу прильотів, ну ти про використання російської авіації над нашою територією мова не йде. Це очевидно, тому що ми зіб'ємо будь-що. Особливо хотілося б стратегічний бомбардувальник, але це, звісно, нереально. Я думаю, що стратегічні бомбардувальники ми будемо знищувати у них на їх базах. Що ти знаєш про наші БПЛА? Нічого не знаю, чесно тобі скажу. Все, що я знаю з відкритих джерел. Все, що я можу сказати, це результати аналізу із відкритих джерел. Тобто точно відомо, що щось долітає на відстань приблизно 800 кілометрів, і воно там вибухає. Що це може бути? Це може бути новий безпілотник Укроборонпрому, бо у нас всі складові для цього є. Електроніка, Тайвань нам дасть легко, турбореактивні двигуни, мотор Січ. Ну там сам планер, я думаю, можуть скліпати. А це взагалі не проблема. Це взагалі не проблема. Этот самий, як його, вибухівка можуть наколупати з ракети, з бомб ФАБов 500-х, які у нас там лежать немеряно на складах авіаційних. Ну тобто всі складові є для цього, щоб зробити. Айтішники є, які це все можуть запрограмувати. І там люди з паяльниками на заводі Артемича, як він там називається, є. Ну тобто я не бачу ніяких проблем для виробництва. Обладнання Ту-141 теж не проблема. Там знімаються всі ці блоки радянські, стрижі, все, що все викидується, ставиться за них сучасна електроніка і полетіла. І їх момент в тому, що їх сотні штук залишилось. Чому би ні? Що їх не використовувати і спамити їхню систему ППО. І момент в тому, що стало відомо, що у них і систем ППО вже немає. Ну, да. Бо вони всі їх вивезли сюди на фронт, щоб прикривати одну точку Рогозіна і другу точку Суровікіна. Але щось не дуже виходить. Дай Бог. І тому я більш ніж впевнений, що ми збивати будемо ту не над нашій території, а у них там безпосередньо на аеродромах. Ну дай Бог, це було б дуже непогано, тому що це прям
те, що сам Бог велів. Ну і, напевно, підсумовуючи нашу з тобою бесіду, твої прогнози, коли закінчиться війна? Ну, я скажу так, що якщо не случиться чогось такого там супероптимістичного із серії там інсульту Путіна там, або там, я не знаю, там покушення на Путіна в форматі, як було це там з Гітлером, да, типу, коли там генерал заніс, я думаю, що таких генералів в Росії немає. Дегенералів, да, тобто там всі генерали такі. От, я більш ніж впевнений, що ми весь 23-й рік будемо воювати. Ну і далі вже питання, 24-й чи 25-й. Почув? Ну, я з твоїм абсолютно аналізом погоджуюсь на 400%. Ну, хто я такий, щоб я не погоджувався, я просто кажу, що мені здається, така оцінка теж дуже реалістична. Так що готуйтесь, друзі, попереду ще багато веселого. Зате буде потім багато що згадати. Не знаю, чи треба дітям розказувати. Дітям треба розказувати, напевно. Такі речі. Добре, дякую тобі дуже за дуже таку велику об'ємну розмову. У мене ще більше питань з'явилося, але як тобі здавати, просто нема часу, де і можливості нема, тому що не треба. Отже, друзі, це Павло Нарожний. Ще раз, якщо ви хочете допомогти тим, хто дійсно кожен день в прямому смислі слова сіє смерть, то це якраз до нього. Можете завжди впевнені бути, що кожна копійка виділена на цю волонтерську групу завжди піде прямо от на ідеальне використання. Це якраз от туди, куди треба і завжди там, де треба. Дякую тобі дуже ще раз. Повторюю ще раз, Павло Нарожний, головний, так би мовити, арт-волонтер країни. Арт не від слова мистецтва, а слово артилерійське. А вам, друзі, перемоги, наснаги в серцях, все буде добре. Переможемо. До зустрічі.